якщо ви прощатимете ближнім вашим зі серця свого, то Отець Небесний простить вам. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Аналізуючи поведінку мігрантства, не тільки українського, а світового, цілу історію мігрантів, то ми зауважимо, що вони поводяться дуже якось інакше, як на теренах своєї власної держави. Їх об'єднує якась особлива сила. Вони справді інакші. Вони менше мають розбіжностей. Вони об'єднуються. Вони більше любляться, як вдома. Це саме діється з українським мігрантським рухом. Ще далеко до кривавої війни ми мали, як держава, кілька мільйонів мігрантів. І якийсь дивний феномен. Українці з різних теренів України, з різними світоглядними позиціями, уподобаннями політичними, релігійними, церковними, почали об'єднуватися, створювати товариства. І найбільшим об'єднанням українців став Бог, чи радше церква, де в особливий спосіб перебуває Бог. І не було так важно, з яких теренів України люди, зокрема жінки. Була церква, був священник. І у багатьох випадках, коли нам передавали храми Божі, які пустували в Західній Європі, за дуже малий термін з'являвся там іконостас. І цей латинський храм мав цілу ознаку східної церкви. Ми справді якось мобілізувалися для того, щоб ці храми прикрасити. Так по-нашому, по-українському. З іконостасами, рушниками. Ми не звертали уваги на якісь розбіжності. Ми не сварилися майже. Ми пробували діалогувати у позитиві. І якщо хтось щось віроломно, неправдиво вчинив, ми вміли і вміємо донині прощати. Це тоді, коли ми не вдома. Сьогодні неділя. Неділя прощення. Сьогодні ця неділя ознаменує історію, коли гріх Адама змусив його покинути рай, покинути батьківський дім. Одним словом, вигнання з раю Адама. Сьогоднішня неділя пригадує нам, що чинить гріх. І ця неволя, яка зустріла його на землі, ці зверхності, котрі чинив народ один над іншим, ця неволя влади, користолюбства. І ось приходить час, народ змучився від неволі. І приходив час, і народ йшов в пустиню. Збиралися цілими групами і йшли в пустиню, би почутися вільними. І тоді, коли ця хода була спрямована на одну єдину ціль,
народ любився. Народ міг себе підтримувати взаємно. Народ вмів прощати. Так як сьогодні наше українське мігрантство. Воно справді демонструє у Європі і в світі нашу країну і наш люд. Так само, як в окопах тої кривавої війни хлопці з різних теренів України об'єднані єдиною ціллю – перемоги, захистити свою землю. Незважаючи ні на що, ні на всякі, ні ніякі розбіжності, вони єдині. Бо якби не єдині, ми не мали би шансу прощати. Це не означає махнути на чиюсь кривду рукою. Прощати – це не здатися. Прощати – це не білий прапор. Прощати – це вміти розділити цілісну людину, котру сотворив Господь Бог, з величезним її потенціалом і даром. І людський гріх, який вчиняє людину неадекватною, невідповідною у контексті її відношення до мене, до інших. Тобто, коли будемо вміти розрізнити людину, яку сотворив Бог, і людину, яка чинить неправду, тоді можемо простити. Бо чомусь гріх прилип до її ніг. Чомусь ходила вона болотистими дорогами. Чомусь не шукала сонця і рівних, витоптаних добрими людьми доріг. Якщо ви не прощатимете. Сьогодні ця дуже конкретна пропозиція Бога. Це дуже конкретні умови нашого з вами входу в час, який називаємо героїчним, який має вчинити у душах наших величезну переміну. Повернутися від гріха і знову віддайте обіцяну землю. Це сьогодні чи від завтра розпочнемо ходу, дорогу до Отчого дому, до Бога, який любить, який прощає і немає провини, немає гріха, немає кількості гріхів, котрих би Господь не простив. Нема грішника, до котрого Небесний Отець не вийде за браму власного царства з відкритими руками, очікуючи приходу грішного, блудного сина. Якщо ви прощатимете зі серця свого ближньому свому, Отець Небесний, простить вам. Дуже конкретна умова. Ми якось звикли в щоденному нашому житті, коли когось образили, зателефонувати і сказати «вибач». І вважаємо, що цього достатньо. Мабуть, недостатньо. Сьогодні вечором і завтра цілий день інтернет-мережі будуть слати нам картинки гарні з перепрошенням, з вибаченням. Навіть творці інтернет-мереж розуміють, що це час, в якому такі картинки, такі меседжі купуються. Але ми не купуємося.
Копаймо глибше. Зустріймося з тими, хто нас образив, або ми когось. Якщо не маємо часу, бодай зателефонуємо, не через картинки, особистим, добрим, теплим словом, скажімо, це, що нуртує в нас через світло сьогоднішньої Євангелії. Прости чи вибач. Це буде коштувати більше 10, а навіть мільйон таких картинок у Фейсбуці. Справді, прощати не є легко. Особливо тим, які тебе зранили до кості. Тим, через що ти втратив багато крові. Може, не фізичної, але душевного болю, бо він ще саме більше, як фізична біль. І простити не є, направду, легко. Але простити – це геройський вчинок. Ми зачинаємо геройський час. Ходи до Отчого Божого дому, який ми через Адама і через власні гріхи покинули. Тому нехай Господь додає нам сили перебути цей піст відповідно і героїчно. Я навіть не хочу торкатися сьогодні посту, що їсти або не їсти. Бо у великій мірі всі говорять, то можна, це не можна. Ми собі самі робимо обмеження, про які Бог навіть не знає, напевно. Будьмо вільні. Скажімо, правила посту усі знаємо. Людина після 59-го року життя не має обов'язку постити. Діти до 14 років, хворі, тяжко працюючі, вагітні, ті, що годують дітей грудним молоком, їх піст не торкається. Вони не мусять, хоч можуть. Тому, справді, ми, як народ Божий, чуємося вільними, не у їжі справа. Справа у серці. Справа у дусі. Справа в примиренні. І сьогоднішня неділя, я б її охарактеризував як неділя миру. Миру поміж усіх нас. Бо як буде у нас мир, у нас буде Бог. Як буде у нас мир, у окопах він станеться. Якщо буде у нас мир, він перейде через кордони до кровожерливої Росії і там прищепиться за землю. І може не завтра, але проросте і дасть свої плоди наш мир, який ми культивуємо у серці поміж нас і цілій Україні. У тому пості зичу усім Божого миру і відваги змінити себе ім'я Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!